Якими тільки епітетами не нагороджували посадовці краю житловий комплекс для переселенців із небезпечної зони Солотвина у Тереблі. І будівництво року, і елітний район. Однак кожен із них не відповідає дійсності. Сьогодні завершений ще 4 роки тому жилий комплекс для переселенців із села Солотвина радше нагадує місто-привід, аніж густонаселений пункт. Чому люди не поспішають сюди переїжджати, достеменно невідомо. Хоча всі передумови для цього є. Добре налагоджена інфраструктура, є навіть і школа, і дитячий садочок. Справа в тому, що комплекс для переселенців із Солотвина, які вже не перший рік проживають у зоні небезпеки і розширення карстових проваль, було відкрито ще в 2013 році. Сьогодні на Солотвинському проспекті у Тереблі проживає лише декілька сімей. Основна ж кількість будинків та квартир і досі порожня. Питання статусу житла. Тобто це чи переходиться в приватну власність, чи і хто буде видавати в першу чергу певні дозвола, ордери. І річ тут не в тому, що в Солотвині перестали зникати під землю будинки і цілі вулиці. Просто окрім декількох сімей, що вже заселилися в новому комплексі, не всі готові кардинально поміняти і місце свого проживання, і його стиль. Тим більше, що комплекс так і не було добудовано до кінця. Коштів, які би дали можливість довести до можливості експлуатації в цілому житлового масиву, є недостатньо в районному бюджеті. Відповідно, це має бути спільним рухом як обласної, з обласного бюджету, так і з району. Ті, хто перебрався в Тереблю, не на камеру говорять, що своїм новим житлом вони не дуже то й задоволені. Звісно, є недоліки, тріщини на стінах, проблеми із водопостачанням та інші нюанси. Не всі, хто хоче перебиратися до новострою, можуть знайти і собі роботу. Солотвино має свою специфіку. Це життя угорців, румунів, які, скажімо, мають свої культурні потреби, які не здатні неможливо буде забезпечити в умовах Тереблі. Тому, можливо, треба шукати ще якийсь інший варіант, як це відшкодування солотвинцям певних коштів, а це житло використовувати, можливо, для інших цілей. Але це мусить бути прийнято на рівні Кабінету міністрів. Представники місцевої влади кажуть, що при будівництві поселення було допущено багато порушень. Проаналізувавши які, стає зрозумілим, що за виділені державою гроші можна було б значно якісніше збудувати оселі. Тоді б і солотвинці охоче переїздили в Тереблю.